Усім привіт! Мене звати Маріна і я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео хочу вам показати свій звіт за місяць січень, що ж мені все ж таки вдалося повишивати. Але у нас сьогодні лише 28 число, Ти, думаю, ще у мене є кілька днів, але я хочу записати це відео, показати, що в мене там вже було вишито, що я там собі натворила. Тож, почну я з готової роботи, не з процесів, не з маленьких робіт, а почну одразу з такої середньої, маленької, вірніше, роботи. Це Dimensions. Батько Різдва називається фаза Christmas. Ось так я вам покажу. Вишивається ця робота на 16 каунті Аїди Дав Грей і код набора у нас 8629. Показую з екрану планшету, тому що в мене немає гарної прев'юшки до цього м -м, сюжетику. А він повинен був вишиватися на 16 Аїді кольору Dafry. Одразу вам покажу, що в мене вийшло, і буду поступово про все вам розповідати. Так, мабуть, треба трошечки приблизити, бо щось трохи далекувато. начебто. Ось так. Почала я вишивати цю роботу не на 14-й аїді, а на 16-й. Ось так в мене був мій початок зроблений. Ось такі в мене тут були хрестики. І я вже багато разів казала, що мені не подобаються мої хрестики на такому мілкому каунті. Бо вони якимось пухляшками виглядають, а не хрестиками. Вони не вкладаються гарненько, це така українська 16-та аїда. Ну, тож, я почала цю роботу вишивати на ній, думаю, все одно я буду робити півхрестиком фон дошивати, тому що в мене немає ні сірої 16-ї, ні блакитної. Фарбувати мені нічого не хотілося, тому вирішила, що буду вишивати на цій. Ось, бачите, що вишила. Подивилася, що мені не подобається ось цей участок. Не подобався мені, мені не подобалися переходи, мені взагалі нічого не подобалось тут. І я приймаю рішення, що, швидше за все, я буду цю роботу вишивати на 14 каунті. Але коли я починала цю роботу, мені підходила сюди ось ця рама. Це рама з епіцентру. Це рама ось така. Я не знаю тільки чому. Тут вказано, що це фірма Зеніт, а точно така сама рама ось ця більша це Веліста. Зараз я вам покажу код цієї, цієї рамки штрих-код. Ось дивіться, ось він. Артикул, верніше, цієї рамочки. Кому цікаво, це в епіцентрі я на їхньому сайті замовляю, і це розмір 13 на 18. І я собі планувала, що одразу після того, як цю роботу вишу, я її оформлю, ось цю білу рамочку. Таку під дерево, тому що я планую вишивати роботи і новорічні, і оформлювати їх в білі рами, тому що мені в білому оформленні вони подобаються. Але після того, як я прийняла рішення, що я не. і, до речі, дивіться. Рама сама йде 18 на 24 з внутрішнього паспорту 13 на 18. Але чистих там буде 12 на 17, щоб ви мали на увазі, тому у вас хрестики заховаються під паспорту. Ось. Після того, як я зрозуміла, що цей проєкт в мене не складається, нічого в мене тут не зростається з ним, я вирішую, що мені треба цю роботу перешивати на 14 му каунті. Давайте я одразу покажу вам слідучу раму, щоб я вже потім це все не тягала. В, на 14-му каунті, якщо ви збільшуєте з 16-го, то у вас робота виходить приблизно 15 на 20,5 см або 21. Ось. І я зайшла на, на сайт епіцентру. Це вже рама від Веліста, вона в мене розпакована бо я вже збираюся натягувати цю роботу, і тут іде сама рама 21 на 30 з внутрішнім паспорту 15 на 21. В мене також е з ховається під паспорту по 2-3 рядочки, зверху, знизу і по краях. Я готова йти на такі жертви для того, щоб оформити цю роботу. І, до речі, дивіться, що коли рама 21х30, внутрішнього паспорту 15х21, у вас ці бокові відступи будуть різні. Зверху, знизу будуть більші, по бокам менші. І не знаю, як ця рама, я її не розпаковувала, але вона оця іде з пластиком, вона не зі склом, а ця. Мабуть, зі склом, тому що ось тут йшла ззаду така наліпка, що здерти треба оцю плівочку, яка з двох сторін, для того, щоб не оця, цей пластик, вони клеють таку плівочку. Ось, Код набора оцієї рами виліз я вам зараз прикріплю, тому що я її сфотографувала, а вона взагалі йде ось на цій плівці, ось так. Ось, Тому, після того, як я вирішила, перепланувала, скажімо так, свої плани, вирішила, що ця робота в мене буде оформлена в цю нижню більшу раму. Оцей проєкт, скажімо так, у мене відклався. Я скажу чесно, що у мене є 3 чи 4 процеси, які я таким чином вже перешивала, робила рестарти. Не знаю, навіщо я роблю над собою такі маніпуляції, починаю вишивати на основі, яка мені не подобається, потім щось переробляю, перешиваю. Ну, не можу вишивати на мілкому каунті, ну і не вишиваю. Хоча зараз вишиваю роботу на 18-му, покажу вам далі її. Але там все інакше. Ось так, Така в мене такий був початок. І давайте вам покажу цю роботу. А потім поговорю, чи давайте спершу покажу вам організацію, так, як в мене був організований процес. До речі, що по ниточкам? Нитки, дівчата, тут всі підбір, це все вишито підбором, тут немає оригінальних ниток. І е, я люблю починати процеси, коли, наприклад, я що собі задумала, взяла схему. Е, Довелось перерватися, тому що поки знімала відео, прилетів винищувач. Так, нитки. Я вже збилася з цієї думки, бо нитки в мене тут. Я казала, що я люблю починати процес, коли в мене є всі нитки. І тут я почала вишивати цю роботу. Я заглянула до себе в свою коморку з ниточками і знайшла абсолютно всі ниточки. Мені нічого не треба було докуповувати, мені всі кольори були в наявності. В мене немає всієї палітри, я вишиваю нитками СХС, багато разів вже про це казала. Вишиваю підбором. Але дівчатка підписуються, задають мені питання, в яких нитках я вишиваю. Вишиваю я в нитках СХС, вишиваю підбором і завжди про це кажу. Дуже рідко вишиваю оригінал. Коли оригінал вишиваю, кажу про це. І коли вишиваю залишками, також це уточнюю. Тож, ниточки в мене всі були, і в основному тут нитки були дівчата. Знаєте, коли я закінчую якийсь процес, у мене остаються ось такі, знаєте, корінчики, як я на них кажу. Півниточки, одна ниточка, я все оце звішую на органайзер і таким чином організовую процес. Бо я розумію, що ось такі петітики вишиваються там в деяких місцях є дуже мало кольорів. І ось, наприклад, ці блакитні, там дуже мало треба було цієї ниточки, бо вона десь отут була, отут і отут. Ну, і трішечки на поясі. Тому е, ниток багато було не треба. Багато ниточок треба було червоних, і ось цих блакитних, які йшли на небо. А червоних треба було багатенько. Ось. Тож, ниточки в мене ось такі ще, досить, ще після тих моїх залишків залишилися щось такі залишки, які зараз у мене підуть уже на інший процес або й на два. Я їх розвішую по іншим органайзерам і організую собі інші процеси. Так, звикла я вже користуватися цим органайзером, подобається мені на нього організовувати процес, тому з радістю ним користуюся і зовсім не шкодую, що колись його придбала в галюхи на її розпродажі. Так, далі. Що стосовно ключа, ключ був ось такий: це був у мене і перенабір був, і була оригінальна схемка, скан. А були в мене тут деякі заміни по нитках. Я тут заміняла, в мене не було нитки 37, 70, 77, я заміняла на 221, і ось цю 36, 85 36, я заміняла на 840, але там, здається, це був бленд. Ось тут також я заміняла ниточки деякі, міняла місцями нитки. Це саме нитки, які йшли у мене в ось цьому ведмедикові, бо я коли почала вишивати його ось тут. Ви бачите, який в мене ось тут був різкий такий дуже темний перехід. Ось тут, мені воно не сподобалося, і я підібрала розтяжку іншу в інших нитках. Здається, там підібрала 838,64, 842 і 3861. І воно все в мене гарно вийшло. Так само, ось тут, в цьому Вовчикові, я заміняла бленд. Я, я забирала ниточку. 30-41, здається. Де вона в мене тут? Я її не бачу чомусь. Да, 30-41 нитку я заміняла на 800, Ні, на 3031, здається. Я собі тут не записала. Я думаю, ця інформація нікому не треба. Я собі там робила заміну, тому що той такий нитка 3041, вона більш фіолетова. А мені треба було добитися ось цієї такої шерсті, яка була в таких сіро-коричневих кольорах. І я гадаю, що мені це вдалося зробити. Ось, мабуть,. По організації я вам все розказала, тому давайте зараз я візьму цю роботу в руки, я вам ще а, зняла такі приближені кадри а, відео, де я покажу цю роботу, але і зараз також нею повожу в екран. До речі, це в мене основа з нанесеним малюнком. Як бачите, що в мене цей малюнок ось тут просвічує, він у мене не зашився ось ця така пляма. Ось вона, бачите, в мене така була активна досить. Але я прикладала цю роботу уже в оформлення, і коли воно отак от здалека ти на цю роботу дивишся, воно, здається, тут ці плями є і тут, і тут, і тут. Воно, як нібито такі, знаєте, в небі ем, плямки, нічне таке небо, то воно виходить гарно. Коли воно оформиться, я гадаю, що воно погано не буде виглядати, бо я вже цю роботу в рамку вставляла, навіть на стіну вивішувала, дивилася здалека. То воно все гарненько. Покажу роботу зверху і добавлю, що ось на цих місцях, де в мене ці зірочки, тут повинні були бути зірочки з металіку. Але я згадала, що Галинка Гєєва вона вишивала колись свої іграшки, в неї здається, там були котики. Я не пам'ятаю, здається, котики вона вишивала на такій фіолетовій рівномірці іграшки, і вона туди додавала зірочки, які повинні були бути в наборі. І я згадала, що у Діменшенса також є голд з зірочками на ялинці. Думаю, а чому б мені сюди не додати ці зірки, тим паче вони в мене були, в мене донька. Ходить на заняття і ну, вже роки 4, і коли вона ще була маленька, починала вчити там букви, їй репетитор з двостороннього скотчу клеїла буковку і, і вона обклеювала ту буковку такими різнокольоровими зірочками більшими, меншими. Ось, і Я згадала про ті зірочки, я їх, звичайно, не викидала. Думаю, а чому б мені не зробити такий експеримент і пришити сюди ось ці зірочки? Здається, що буде гарно, вони будуть так сяяти. Спочатку мені з'явилася ідея пришити ці зірочки металізованою ниткою, але можу сказати, що це була погана ідея. Нитка почала розслоюватися і вийшло щось таке дуже негарне. Тому прийняла рішення, що просто пришию їх монониточкою, бо думала і фрузликом пришивати, і бісером. А потім думаю, навіщо мені це треба? Просто візьму монониткою, їх пришию, нічого не буде видно і буде виглядати класно. І воно зараз на фоні за цим сніжком ці зірочки. Гляньте, як вони гарно переливаються, дуже-дуже класно. Мені така ідея дуже сподобалася і буду їх ще використовувати десь, бо ідея насправді крута. До речі, що хочу сказати стосовно мого півхреста, я показувала відео, що. В інстаграмі я викладала, що я ось так вишиваю півхрестик, ось так іду його, як принтер друкує, і в мене є задвоєння хрестиків. Я вже е, коли почала вишивати цей півхрест, згадала, що Галинка Геєва е, показувала відео, як цей півхрест вишивати, щоб не було задвоєння. Але відео я бачила, що воно вийшло, але саме відео не передивилася. А зараз про це шкодую, але дивилася нещодавно відео Віки. вона вишиває свій чобіток Вікторія Крестіч, То вона казала, що. Вона скористалася галіним методом і все в неї гарно виходить. Але в тому відео Віка сказала, що вона раніше вишивала півхрест, починаючи кожен ряд з нового рядочка. Ну, скажімо, я думаю, ви зрозуміли. Тобто кожен раз закріплювала нитку, доходила до кінця, закріплювала і починала знову, кожен ряд закріплювала. І ось тут в мене видно, що коли я почала вишивати вікіним способом, задвоєння такого вже не видно. Якось тут, наприклад. Тут точно видно задвоєння. А ось тут, де я почала вишивати таким темно-синім, то задвоєння не було. Але вже останні в 4 рядки мені набрило закріплювати ту нитку в три в нитки, і я вже вишила своїм способом. Просто тут далі пішло задвоєння, але воно в мене піде під паспорту. І ось тут видно, що ці закріплення кожного разу були в кінці і на початку. Я не люблю так вишивати. Мені оці хвостики, я їх закріплюю з зворотньої сторони. Мені не подобається, я лінива. І вийшло так, що трохи в мене є тут задвоєння, але воно, в принципі, ось тут дуже сильно видно. Зверху не так сильно кидається в очі лише ось тут. Коли я почала, коли я вишивала свого Сантика. Санта, Санта, я не пам'ятаю, як він називається, але давайте я зараз вам вставлю його фото. Ось тут. То ви побачите, що там на тій роботі задвоєння хрестиків більше видно, ой, бо там темна нитка і там її більше видно. Це що стосовно цього півхреста. Далі, більше я, здається, тут ніякі зміни не робила. А, робила ось ці металізовані сніжинки ось такі на самому сантикові, вони повинні були вишиватися в бленді зі звичайною ниткою. Але я вишивала в дві нитки металіка, проходячись два рази. Ну, тобто, в чотири нитки. ось так вишивала. І мені здається, що так вони хоч якось видно, бо тоді їх було зовсім не видно. І мені не подобається, коли тій, той металік десь провалився, тим паче що у мене 14-та їда, я збільшила аккаунт. І коли вишиваєш просто їх дві ниточки, вони собі десь там провалилися між хрестиками крупними, і їх там не видно. І вперше в е, Dimensions. я шкодую, що я вчора видалила з планшета схему. Видалила чи не видалила, я зараз постараюся знайти, якщо у мене є, то я покажу, але мені здається, що я її видалила. Бо я ж чистила планшет, думаю, нащо воно мені вже треба? Угу. І немає. Немає в мене тієї схеми вже дуже жаль, але я зараз вам покажу на самій роботі, що я вперше зіткнулася в Dimensionсі з нерахунковим бекстічем. І це було в лиці у цього Санте. Ви подивіться, як у нього вишиваються очі. Верні, е, да, очі. Так, Ось тут це все іде нерахунковий бекстіч. Ось тут в очках у нього, ось носик вишивається нерахунковим хр... бекстічем. Ось тут очки. Так. Тут уже пішо, пішло все правильно. Лише ось тут ці очі, ніс. Вони вишиваються нерахунковим Бекстічем. І вони такі живі ці очі виходять. Ви подивіться, які вони в нього насправді класні. У нього таке добре лице вийшло. Я, чесно кажучи, у Діменшенса дуже мало новорічних петітів, де є Санти, я вам далі покажу ще одну роботу, яку я собі хочу підібрати, обов'язково її вишити. Я цього Санту вже придивилась дуже давно, і на YouTube є. Оригінальний відшив цієї роботи, але це не україномовна вишивальниця. Вишивала, але мені для того, щоб зрівнювати, я дивилась те відео, дивилася, як вийшло там. Не заходила, не дивилася в інтернеті відшиви. Вишивала собі, скажімо так, як вишивала. То. Це лице виходить дуже гарно і навіть в підборі. І ви самі можете це бачити, що підбір ниточок, самі переходиний точок вийшло класно. Трохи, трохи-трохи підсіли хрестики, зараз таке якесь світло на бороді, але хрестики більш-менш рівні. Я люблю, мене мені задають питання, навіщо ви Маріна вишиваєте на от таких от плямах. Дівчата, якби цих плям не було, це була б найідеальніша аїда. Я її просто обожнюю. Вона, ви дивіться, в неї такі малесенькі дирочки, вона супер накрохмалена. Чуєте ці звуки, яка вона жорстка? В мене нині виходять дуже класні хрестики. Я, Із-за цього в мене бекстіч гарно виходить, ой, півхрестики гарно виходять. І виходять хрестики гарно. І я готова жертвувати. Отим от малюнком, мені треба було, мабуть, я трохи неправильно зробила, я все думала, що мені оцей участок піде під темне небо, а мені треба було розвернути і зробити його ось сюди, де був оцей темний вовчик, і воно б нічого б не було. Бо знизу, бачите, тут немає цього малюнку. Я просто переплутала і неправильно розвернула основу. Якби я оцього вовчика розмістила ось тут, а він би в мене ось так би був, все було б просто круто. В коричневий бо був цей вовчик на коричневому фоні, все було б класно. Але я настільки спішила, мені хотілося зробити рестарт, що я зробила ось так. Ось Є тут, бачите, кольоровий бекстіч, На оцій цукерочці, червоний Бекстіч, ось тут, на подарунках, на бантику, на яблучковий зелений бекстіч, ось тут білий бекстіч є. Коричневий, чорний. Основна маса Бекстіч це чорний і коричневий. А лише ось тут, от, на цьому віночкові зелений, є. Ось тут я перепутала Бекстіч, я вишила його коричневим, але там розписний Бекстіч був, я вишила його коричневим, а треба було вишивати його зеленим. То потім все випорола і перешила зеленим. Червоні ниточки я використовувала. По підбору ті, що в мене там всі йшли, лише, я ж казала, 3777 замінила на 221. Мені здається, що вони там досить схожі. Оцей мішечок, коли вишивала, мені здавалося, що кольори якісь такі зовсім один з одним не схожі. Але коли вишила, то здається, що вишла непогано. Ось так. Насправді, я дуже задоволена цією роботою. І, чесно кажучи, що. Я хочу сказати, петіти Dimensions вишиваються складно. І є такі петіти, які вишиваються складно навіть на 14 каунті. Але ця робота вона неймовірно легка. Я, чесно кажучи, коли її вишивала, я навіть не помітила ту зміну кольорів, які там використовувалися. Вовчик вишивається весь блендами. Лише чорний колір тут є чистий, і ось тут ці кольори чисті. Весь він вишивається повністю блендами. Ось цей ведмедик мені він здавався, ну що це, чи то корова, чи то ведмідь, що воно таке, чи це також, чи це собака, чи це вовк. Воно ну, якесь таке, мені здавалося, все незрозуміле. Але потім я мені почала ця картинка вимальовуватися, я почала розуміти, цих героїв точно так само, як це, чи то зайчик, чи то білочка, але, здається, зайчик, але такого рижого кольору, бачите. Ну, такий мультяшний сюжет, але він дуже добрий, дуже класний. Ось такі Санта зі звірятами. Я не шкодую, що почала і вишила цю роботу, бо я від неї отримала насправді задоволення. Коли ти отримуєш задоволення не лише від самого, скажімо так, фінішу, а й від процесу, то це, скажімо так, подвійне задоволення. До речі, я цю роботу почала вишивати 10 січня. І до 17 січня я, колупала оце, оце ось, колупала щось там, потім розуміла, я не можу це вишивати все. 17 січня я зробила рестарт, і 26-го я цю роботу закінчила. Я показувала в інстаграм відео про неї, показувала ось ці блискітки. Показувала, як я вишиваю півхрестик. Далась вона мені дуже-дуже легко, тому я її рекомендую і гадаю, що насправді навіть в підборі цей сюжет виглядає симпатично і нічим не гірше. Головне, що гарно вийшло лице. Личко вийшло гарно, тому що дуже важко підбирати в Dimension це саме лиця, вони там насправді підбираються важкувато. Так, ну і, мабуть, з цією роботою все. Я про неї все розказала. Що стосовно ключа, ще сказати. Тут, бачите, використовувалося багато хрестика, оце ось все хрестик, лише півхрестик в небі. В одну, в три ниточки і в три ниточки бленд. Ось весь бекстіч, що використовується, Тут була помилка в бекстічі, тому що тут не вказаний металік, а він повинен бути. А, бо він в перенаборі не зазначений. І тут є помилка, що в перенаборі він вишивається на білій 14-й аїді, хоча він вишивається на 16-й да, грей. Ось бачите, 0,86-29 Фаза Крісмас. Батько Різдва. Ось це що стосовно ключа. А, він в мене є, є в пернаборі, є в оригінальній схемі. Схема досить гарної якості, тому, якщо вам треба, можу вам відправити її на електронну пошту, якщо захочете собі таке вишити. Так, ну, з цим ми з вами завершили. Давайте будемо двигатися далі. А далі до мене звернулася дизайнер авторських схем. Я залишу її інстаграм, назву її інстаграму нижче, бо боюся назвати неправильно. до мене звернулися мені запропонували вишити оцю схемку таких пінгвінят. Зараз вставлю фото, як виглядали вони на скріні. І спитали, чи зможу я вишити цю роботу на замовлення. На замовлення я роботи не вишиваю. І е, просто попросила показати мені, що саме це за схема. Мені показали цих пінгвінят, і я сказала, що я погоджуюся її вишити просто так. Мені нічого для цього не треба, ніякі кошти. Е, і уточнила, чи треба мені буде повертати роботу, чи я залишаю її у себе. Мені сказали, що якщо я працюю безкоштовно, то я залишаю роботу у себе. Якщо, я плачу, якщо мені платять за це, то я роботу відправляю. Я була дуже задоволена, що робота залишається в мене, бо я не готова розставатися зі своїми роботами, тому на замовлення я не вишиваю. І ці пінгвінята вони були розроблені для Аїди, хоча я рекомендую їх вишивати на рівномірці, бо тут нерахунковий бекстіч. Я переробляла цю схему. В мене перероблений бекстіч повністю на бантику, на самих пінгвінятах, на оченятах. Я все переробляла сама. Моє оформлення це моє оформлення, воно не таке, там просто це все вишивається ниточками. Ось тут е їхні думки, ось ця I Love You повинна бути над дівчинкою, і там, що хлопчик задумався такі думки його, вони повинні також у нього над голівкою бути, але я їх не вишивала, тому що вони е не рахункові. Мені їх важко було переробити. Я і так цю табличку сама розробила. Зовсім іншу. Це все було погоджено з дизайнером, ніякої там, скажімо так, від себе ніяких там у мене не було дій, лише по Бекстічеві. Вся схемка дуже-дуже проста, лише Бекстіч. Вона не, не розрахована на пластикову основу. Це серія пінгвінят до 14 лютого, до Дня Закоханих. ось. Мене попросили просто вишити ось таких пінгвінят. Я з задоволенням їх виконала, тому що вийшли вони дуже-дуже симпатичні, ось такі. це така кулька, і ось цю ниточку від кульки тримає хлопчик, яку я вигнула просто із дроту і пришила таким ось чином, прихватила червоною ниточкою. Зворотня сторона, у мене там, з... я її зіпсувала, тому що поставила сушитися в блокнот, де були написані. Ручкою, і воно ось це мені перейшло, бачите, ось тут. І на цьому місці навіть проступила клей вступив в реакцію з цією з цим дротом і почервоніла, почервонів фетр. Зав'язала ось таку трафію, мені здається, що вийшло симпатично, я ось так вигнула цей, цей дріт. В мене це буде, звичайно, ялинкова іграшка, я не буду її на 14 лютого виставляти, бо я не бачу цьому сенсу. А на ялинку, мені здається, що ця буде, цей сюжеток буде класно. Ось так виглядає. Є тут кольоровий бекстіч і на бантиковій, і на самій кульці, на носиках, і на лапках Бекстіч. Ось тут це все кольоровий Бекстіч. Основний Бекстіч це чорний. По, по, по цій схемі, мені здається, що треба звертатися до самого дизайнера, якщо комусь сподобалося. Вони маленькі, бачите, ось такі, вони невеличкі. Я не знаю ні, ні скільки коштує схема, ні як і де її можна придбати. Знаю, що ось така вона робота є, я її вишила, дуже цим задоволена. Отримала похвалу від автора і за, за оформлення і за виконання. І дуже цим задоволення. Це де в мене вперше звернулися, щоб я вишила комусь на замовлення якомусь дизайнеру роботу Скажімо так, цей досвід цікавий, але не на постійній основі я не хочу цим займатися, бо я згадую одразу спільні проекти, де ти повинна вишивати на завданий час при якихось умовах. Я після того, як Побувала, приймала участь по відшиву сніговиків цілий рік, я зрозуміла, що це не моє. Я зараз не приймаю участь в спільних проєктах, тому що, по-перше, я дуже відповідальна людина, коли я за щось беруся, я хочу це довести там до кінця, до ідеалу. І мені важко, коли я, наприклад, в мене були почати оцей Санта. Мені хотілося його вишивати. Я саме зробила з ним рестарт. Мені дуже подобались мої хрестики, мені дуже там все подобалось. Але в той же час мені було цікаво спробувати вишити ось цю роботу. Тим паче мені хотілося підтримувати українського дизайнера, і я погодилася. І в мені, знаєте, боролися дві моїх я, яка. У <смеш> мене є мої плани, які я поставила а, собі. До речі, я сподіваюся, що ви ці вже плани в мене бачили. Це відео ви вже побачили. Я не знаю, яке відео вийде раніше, чи це, чи про мої плани. Мабуть, плани треба виставити раніше. В мене є мої власні плани, які я тепер не встигаю виконати, тому що я в'язалася в, в цю авантюру. І я знала, що в мене так буде. Я не зможу там триматися, але плани свої склала, тому ну, чимось треба жертвувати. Ось, Ось така роботка в мене вийшла: це, скажімо так, перша робота, перша ялинкова буде іграшка, яка вже вишита в 2023 році. Поповнилася моя колекція на ось такі цікаві іграшки. Тому буде займати місце на ялиночці. І давайте я зараз вам покажу, що в мене там по моїм процесам зараз йде, що по моїм іграшкам, по моїм основним процесам. Так, і покажу вам ось цю роботу, яку я вам вже показувала. Багато разів, що я ніяк не можу її зробити, не можу дошити. Це Daydreams в оригінальному Dimensions. В мене це набір з Бао, який колись був замовлений ще в 2017 чи 2016 році. Стояв він у мене ще в плані на 2022, але з ним не склалося, тому прийшлося його починати в 2023. Ой, щось у мене тут зацепилося. Так, в мене ось тут такі ниточки. Вони йшли на ось ці планшеточці, я собі їх уже перевішала. так. Бо вони були в чотири рази там складені, Нитки сплуталися. І це ниточки, якісь, мабуть, чи чоторосаж, чи пері, вони тоненькі, і ця роботка вишивається на 18-му каунті в дві ниточки. Ой, не так. Ця робота вишивається. На 18-му каунті в одну нитку хрестиком, і в деяких місцях в дві нитки півхрестиком. Я ключ переплутала. Так, у мене така організація, дівчата. Не лякайтеся. Бо це найкраще, що мені вдалося створити. І як ви бачите, є кільце від п'ялець, я цю роботу почала вишивати на п'яльцях і зрозуміла, що ці кутики мені сюди не поміщаються. Мене це так бісить, коли в круглих п'яльцях не вміщаються кутики. Я зробила собі ось такий гібрид з п'ялець. в мене не тримають оці кліпси, основу гарно, бо бачите, які тут у мене. Маленькі відступи, тому мені довелося оце біндерами тако зажати все. Коли вишиваю оці всі нитки за оці біндери в мене зацепляються, я дуже сильно дратуюся за цього, але терплю. Бо розумію, що це робота на декілька днів, і саме ця робота у мене відклалася із-за оцих пінгвінят, бо в мене був план за місяць січень виконати ось цю роботу і ось цю роботу, і ще якусь іграшку. Але, бачите, сталося не так, як я хотіла. Ось так я почала вишивати цю роботу. Вчора. Ай, і почала вишивати. Думаю, на що, що це за ключ там такий? В одну нитку. Як же ж це воно там буде в ту одну нитку, якесь таке буде все світити? Почну вишивати в дві нитки. Дівчата, почала вишивати в дві нитки, воно виходить таке м -м контрастне. Воно так виділяється, так випирає, скажімо так. Я дивлюся, ну, щось не те. Тим паче це підбір. Нитки не сильно ідеально там підходять одна до одної. Я розумію, що виходить ну, якась, ну, чорт що. Починаю все це випорювати. Ну, Півхрести мене вишити правильно, тут в дві в одну ниточку, тут все в мене добре. Починаю це все випорювати, випорола це все і почала спочатку. Тепер вишиваю в одну нитку все, воно насправді зараз світить, але вживу виглядає досить непогано. І можу сказати, що ось цими ниточками, в дві нитки хрестик, вишивати досить непогано. Якщо, наприклад, ви вишиваєте дім DIM, нитками Dimensions, то я думаю, що у вас все гарно. Ну, більш-менш гарно виходить. Бо якщо такі, як я вишивають, ось ось на, навіть на 16-й її виходять оці пухляші, на які я не можу дивитися, вони мені не подобаються. Ай, до речі, ще по цьому процесові, коли ви вишиваєте на мілкому каунті, всі оці недоліки по підбору дуже сильно видно, бо ниточки дуже контрастні стають. Якщо ви збільшуєте каунт, воно збільшується в розмірі, і оці переходи в нитках вони не такі стають помітні, і воно все так більш розмивається і виходить симпатичніше. Оце ще одна із тих причин, по які я люблю збільшувати каунт. Ось, ось такі малятка в мене виходять, це буде ось тут двоє діток. Де вони в мене? Ось тут двоє діток будуть ліпити цього сніговичка. І ось таке буде паспорту. Паспорту в мене є, рама в мене є. Мені треба лише цю роботу взяти і вишити. Вишивається в одну ниточку, ще раз скажу хрестиком. Це я вже вчора вночі, десь в 2 години чи в 3 години ночі я це все тут вишивала, порола. Потім плюнула, зрозуміла, що, мабуть, вже просто мозок відмовляється розуміти щось, треба цю роботу залишити, відкласти її і почати з новими силами вже на наступний день. Сьогодні ще нічого не вишивала. Думаю, що в мене все ще попереду. Так, що стосовно схемки, ось вона. Ось така, тут все гарно розписано, ось видно в чорним по білому написано, що вишивається все в одну нитку, лише Бекстіч, ой, півхрест вишивається в дві ниточки. І Бекстіч є в три, в дві в одну нитку, і фрузлики в три, в одну нитку. Ну тут все зрозуміло. Якщо ви вишиваєте досить уже давно, то вам буде зрозуміло, що якщо ось це, ці позначки, це вони в фоні, то ви, якщо вишиваєте дім, то зрозумієте, що це іде... Півхрест, це йде Бик це йдуть фрузлики, це основний хрестик. Навіть навіть ці іерогліфи не треба розрізняти. І тут, бачите, що вказано: що це 14-та аїда, але насправді тут вкладена 18-та. І я її прорахувала: оцю 18-ту аїду, яка тут була вкладена, вона підходить в цей паспорту. І якщо тут одна нитка складення в одну нитку, то це зрозуміло, що це явно йде. Аїда 18, тут, а не 14, бо на 14 навряд чи буде це вишиватись в одну ниточку. Тому ось такий в мене старт, ось такий початок. Називається у нас це Вінтерфан 7380, ось такий The Dreams. Я дівчатам пропонувала, у мене є схема цієї роботи, є паспорту, скан. Тому кому треба, якщо у вас є можливість роздрукувати собі, я вам можу відправити цю схему і оцей скан. Паспорту, і ви собі зможете дома роздрукувати, чи де там і вишити також собі такий дейдрімсик. Так, це у мене мій старт. І покажу вам зараз іще свої роботи, які в мене були. Я вам показувала, що в мене є в роботі ось такий сюжет від Мілхіл, який я вишиваю підбором: ось такий сандекс з таким баранчиком, досить класний, тут багато бісеру використовується. Я підбирала бісер самостійно. І ось на якому етапі в мене знаходиться ця іграшка. Я на ній почала пришивати бісер. Чомусь так погано в мене видно. Я зараз складу листочок, так темно стало чомусь у нас. Ось. Думаю, краще буде видно. Я вже почала пришивати бісер. Навіть з бісером підборів виходить досить-досить класно. Тут треба ще вишивати будиличку цього сантика. Ось такий вже баранчик у мене почав вимальовуватися. На светрикові я вже почала пришивати бісер. Тут бісер різний, тут зелений, тут якийсь коричневатий. він весь гарно виглядає, переливається такий бензиновий. Тут у мене золотий бісер. Бісер пришиваю ниточкою в тон до осно до... до бісеру. Ниткою в тон до бісеру. Ось так. Такий светрик у мене виходить. Ось такий класний сантик, колись у мене буде. Це в мене був початок цієї іграшки в минулому році, я в кінці минулого року її почала вишивати, але, як бачите, я її не закінчила, тому вона в мене перейшла на цей рік, і гадаю, що в цьому році я її також завершу. Я її старалась вишивати, коли не було світла. Бо тут такі великі отвори, і голкою потрапляти в дирочку було дуже добре, я вишиваю в дві нитки. Бо це не СХС. Я не вишиваю в тренитки, я не можу ними вишивати, так як і не можу вишивати на 18 аїді. Так, Це ось такий у мене був процесик такий, старт. І покажу ще ось такий. Я вам показувала, що я хочу вишивати цю серію іграшок. Це у мене буде ось такий пташиний будиночок. Шпаківня ось така. Я цю роботу також почала вишивати. Ось що я вже тут навишивала, вишивала. Я тут переплутала була відтінок нитки, довелося розпорювати, перешивати, перешила ось такі кольори. Я не пам'ятаю, в мене тут нитки по перекладу, чи це мій власний підбір. Не пам'ятаю, вишивається, бачите, так дуже просто, такими простими участками, воно все зашивається, і потім. Скажімо так, головною прикрасою, це буде, мабуть, оці будуть листя падоба. І ось цей такий бантик з крученої ниточки, цей знизу підвіз і верх. Насправді, ці іграшки йдуть з серії ось цієї. Зараз я приберу цих пінгвіняк і вам покажу. Це в мене буде, скажімо так, продовження серії, бо це все також іграшки з тієї серії в явімося. Ось, у мене такий ангелик є. Він йшов в буклеті. Так, далі ось така ялиночка. Ось така ялиночка. І ось така ялиночка, на якій йде напис мир. У мене тут рафія перекрутилася. Ці вже іграшки зняла з ялинки, вони вже такі, знаєте, потріпані, вже не розправлені. Ось така ялиночка. Тут класно, бачите, як оформлення йде. Це так було в наборі. Кожна ця іграшка йде в окремому наборчику, тому я. Ось так їх вишиваю. Це я буду продовжувати вишивати цю серію також. Колись я собі зроблю серію з цих іграшок, саме тих, які мені подобаються. А також ця іграшка була в буклеті. Ось ця в окремому наборчику ось такий. Будиночок, тому буду продовжувати цю серію також вишивати. Цю іграшку потихеньку, потихеньку буду собі, можливо, там з донькою їздити на заняття і буду собі там її просувати. Це також у мене такий, знаєте, план на далі. Далі я собі взяла ось такий сюжет, я зараз його, можливо, покажу вам краще. Чомусь в мене з фокусом якась така проблема. У мене насправді. Погане дуже прев'ю до цієї роботи, бо його важко знайти краще. Але якщо зараз зможу, так погано воно все. Ну, і тут також дуже погане прев'ю, бачите? Це ось такий сантик, який вишивається на темно-синій основі. Тут ведмедик ось такий, пінгвінчик, що в нього тут. Тут не знаю, це, мабуть, в руках він тримає свій мішечок. Тут у нього таке ведмежатко, тут козенятко, тут якісь з нього ялинка ось така. Тут, мабуть, голуб миру, бант такий класний на ведмедикові. Я хочу підібрати собі цей сюжет, хочу пофарбувати до нього основу. Можливо, було б краще, мабуть, купити її. Також я буду збільшувати каунт на 14-й. Я не буду вишивати на 18-му, він іде на 18-му каунті. Це, знаєте, таке знущання над собою а, вишивати. в мене така, бачите, досить досить що гарна схемка, її дуже класно видно. Можливо, буду вишивати її з планшету, а можливо, буду вишивати її з. В мене її вона роздрукована. Так, чому не листається? Там же ж повинно бути ще прев'ю від набору. Не листається, ну і не треба. Якщо не листається, тому цю схемку підберу собі також. Тут ниточки в основному вони переходять з мого попереднього сюжету. Ось бачите, якщо ми збільшимо, то схема досить якісна, досить класний скан. Якщо, можливо, ви цю схему шукали, можливо, вона вам також потрібна, можете звернутися, я з вами нею поділюся. Багато буде фрузликів вишиватися, бачите? Ні ніякий бістр заміняти не буду, буду вишивати фрузликами. І буду кріпити кожен фрузлик окремо, тому що мені подобається, коли так класно, воно виглядає. Ось. Тому в мене буде ще ось такий чудовий-чудовий санта, але прев'ю від нього дуже-дуже погане. Ось, в пару буде до мого того санта. Це те, що я собі планую підібрати. Я собі вже почала скидати сюди нитки, які в мене тут позалишалися. В мене, звичайно, роздрукована схема трохи гірша. О, тут щось якийсь такий в мене папір. Бачите? Але нічого в мене є. Це все на планшеті, тому я зможу вишити. Це те, що я собі планую на місяць лютий підібрати. Я не знаю, чи буду його починати, чи не буду, бо він у мене в планах не йшов. Але хочу його почати, хоча б підібрати. І у мене ще є ось тут така кубка ниточок. Це не просто ниточки. Це у мене підібрані матеріали. Зараз я вставляю фото Це для зайчихи глаші від Уляни Яковлєвої. Це у мене тут основна маса ниточок до неї, мені тут не вистачає ще блакитних, треба підібрати. І ще в мене тут лежать ниточки для ще одного проєкту: це такі чобітки, резинові чоботі, які я хочу вишити на топер. Зараз також вам вставлю фото, щоб ви подивилися, що це в мене таке. Ось це що я собі планую вишивати найближчим часом. Зайчиху хочу почати, і хочу підібрати цей сюжет. Що я буду вишивати далі? Звичайно, я буду вишивати ось цю роботу. Звичайно, а що мені там прийде в голову на місяць лютий, я не знаю. Яку я роботу візьму, бо я цю роботу планую все ж таки завершити до кінця січня. У мене ж сьогодні лише 28 число, сьогодні ще щось там повишиваю. Звичайно, я хочу вам показати в наступному відео ось цю роботу оформленою. Це в мене такий, знаєте, основний план її вже оформити, щоб вона була, щоб закрити, скажімо так, лютий ось цими зимовими процесами. Хочеться мені їх позакінчувати. Ось і починати. Ну, чиху хочу почати, можливо, зроблю собі її процесом, який я ввожу з донькою, їжу з донькою до на заняття. Ось, ось такий в мене був лютий. Ой, січень. Січень, можливо, треба було ще зачекати показати вам ось цю роботу, готову, але нічого, наступний місяць лютий буде цікавий на оформлення ось цієї роботи і ось цієї роботи. Тому ви побачите вже їх готовими і оформленими. Тож. Я на цьому з вами прощаюся. Це все, що я вам хотіла показати в цьому відео. Якщо сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, давайте будемо з вами спілкуватися. З вами була Маріна і всім па-па!